Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить? Бо я так звикла і вірші, що на душі, я викладаю на листі. Мої країни, сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, воюєш за Україну, душою б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, та не лети далеко в небесах, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. Я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш ти, а може прочитаєш у листі. Я дякую за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі. Вірю в Збройні Сили України. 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 Вірю в Збройні Сили України.